65 гривень за літр бензину, кіло помідорів за понад сотню. Чи обґрунтовані ціни? Міський гуртожиток для переселенців запрацював у Кропивницькому. Як святкували останній шкільний день навчального року? Про ці та інші події тижня розкажемо у студії телеканалу «Вітер». Вітаю! 65 гривень за літр бензину. Таку ціну на паливо встановили на одній з АЗС в Кропивницькому. При цьому черги за бензином сягають кілометрів. Водії скаржаться, що у такий спосіб підприємці спекулюють. Чи обґрунтовані ціни на паливо, з'ясовували наші журналісти. Ото-мото, приїхали на заправку, велика черга на заправці. Тобі ж, 95-й бензин світиться по нулям. Кропивничанин Сергій Корниця днями заправлявся на одній із АЗС Кропивницького. Каже, ще кілька тижнів тому за літр бензину брали 60 гривень, а от в чеку писали 39. У касі чек чоловіку видали неохоче, втім ціну вказали реальну. Дали чек на 65 гривень, все нормально. В общем, я заправився, почав дзвонити там на гарячу лінію, ну, просто розібратися, тому що ну, я вважаю, це дуже-дуже така неприємна ситуація. Тим паче в такий тяжкий час з таким завищенням цін. Ну, я вважаю, це шахрайство. Нарешті заправок міста, за спостереженнями редакції CBN, паливо коштує на 10-15 гривень дешевше. В Олександрії на одній із АЗС бензин відпускали по 51 гривні за літр. Чому на табло не вказують ціну за 95-й бензин, представники АЗС не сказали, пообіцяли розібратися. А от 65 гривень за літр бензину вважають обґрунтованою ціною. Зараз у нас по всій Україні це зараз фіксовано 65 гривень. На жаль, по закупівлі найвище з усіх. Бо немає своєї нафтобази, тобто ми не оптово купуємо, ну, з Молдови веземо, а просто машинами. Там ціна дорожча, виходить. З 18 травня уряд України не регулює ціни на паливо. Втім, вартість на 92-й, 95-й бензин та на дизельне паливо мають обґрунтувати. У разі завищення ціни повинні сплатити штраф. Передбачено штрафні санкції відповідно до статті 20 закону України про ціни і ціноутворення. Це штрафні санкції в розмірі 100% необґрунтовано отриманої виручки. Також ми керуємося статтею 165 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно до якої штраф складає на громадян від 100 до 250 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Для юридичних осіб це до 300 неоподаткованих мінімумів. Чи порушує АЗС по вулиці Садовій принципи ціноутворення, з'ясовуватимуть фахівці з Держпродспоживслужби. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Протягом тижня СБУ на Кіровоградщині викрили кілька фактів злочинів, пов'язаних з війною. На початку тижня правоохоронці виявили зловмисників, які продавали авто, завезені під виглядом гуманітарної допомоги. А днями раніше затримали жителя Кіровоградщини, який перебував у Бучі на момент вторгнення РФ і співпрацював з окупантами. Зрадник передавав ворогу дані щодо позиції підрозділів ЗСУ і розташування українських блокпостів. За це окупанти дозволяли йому мародерствувати в оселях людей і магазинах. Молода капуста по 75, картопля 70. Кілограм помідорів нижче 100 гривень за кілограм не знайти. Такі ціни на сезонні овочі тримаються на кропивницьких ринках. За минулорічний сезон це вище на 30-40%, стверджують підприємці. Чому та чи є шанс знизити вартість, дізнавалась Юлія Бабак. На все високі ціни, абсолютно. 415, хай буде так. Центральний базар Кропивницького. Переселенці з Херсону купують стару картоплю по 13 гривень за кіло. А молоду не купляєте? Ні. Чому? Дорого зараз. Яку ціну? Та де 70, воно видно, де 80 гривень. Подружжя залишає гроші на фрукти для дитини. Черешня 200 гривень і 50 гривень абрикос. В Херсоні такий би пакетик був. Можна було б безкоштовно вдома. Перші херсонські овочі та фрукти уже б красувалися на прилавках. І ціни б не так лізли вгору. Однак через окупацію це неможливо. Асортимент менший. Товар із Закарпаття і центру України. Вартість зросла на 30-40%. Капуста в нас перша. По 75 гривень за кіло. Далі йдуть помідори уманські. Від 150 гривень. І до 125. Огірок так само уманський 75, а другий 95. Клубніка черкаська 150 гривень. Ціни не падають ще через подорожчання пального. Капуста в нас должна бути вже гривень 30.
А тримається до зі? Так, тому що це Закарпаття, це дорога. Ну, наразі картопля практично вся йде за кордоном. Дуже великі проблеми з топливом, диспаливо. Логістика дуже багато з'їдає. Аби хоч трохи зекономити, люди їдуть на гуртовий ринок. Ми дорі купили. Яку ціну? По 100 гривень за кілограм. Ціни страшні. Може, це війна, то такі ціни. Або в супермаркети. Там овочі не такі гарні, але більш доступні. Наприклад, кабачки я купувала там за 52, тут 75 гривень. Підприємці обіцяють, вартість городини в Кропивницькому трохи знизиться за кілька тижнів, але торішніх цін не буде. Пізніше піде вже місцеві виробники. Все одно не той об'єм буде продукції. У Кіровоградській облдержадміністрації сподіваються, овочевого дефіциту в регіоні не виникне, адже понад 70 тисяч гектарів в області засіяли в рамках проєкту «Сади перемоги». Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. Міський соціальний гуртожиток відкрили у Кропивницькому для переселенців. Під нього переобладнали колишню школу номер 7. Одночасно там можуть мешкати до 130 осіб. Умови проживання бачила Марія Тарасенко. 9-річний Дмитрій Захаров показує свої іграшки. У Кропивницький хлопчик привіз їх з дому, із Харкова. Були сильні бомбежки, а потім стали літати істребітелі. І тому ми переїхали спочатку під Харків, а через місяць сюди, у Кропивницький. Рідну домівку через російську агресію сім'я Дмитрія покидає вдруге. Ну, ми два рази вже тікали. В 2014 році з Донбасу, а в 22-му з Харкова тікали. Так попало нам. На Донбасі були хати у нас там, покидали і дочка, і я, а потім ще й в Харкові зйомна хата була, і там покидали. Коли родина приїхала у Кропивницький, спочатку оселилися у садочку. Там прожили 2 місяці, а нещодавно переїхали у міський гуртожиток. Його облаштували на базі колишньої школи номер 7. Було нормально, було, ну, шумно, ну а що робити? Був піонерський лагер, як раніше було. От. А тут же ми другий день, ну тут трошки кращі умови, тільки от, ну, незручності є, але вони будуть влаштовуватись. От. Ну, тут дуже сподобалось. Одночасно проживати у гуртожитку можуть близько сотні людей. Шкільні приміщення переобладнали у спальні кімнати, поставили двоповерхові ліжка, телевізор. Також є кухня, де можна розігріти їжу, санвузли, ігрова кімната для дітей. Наразі потребують додаткових холодильників, мікрохвильовок або мультиварок, каже директор закладу. Наразі міська рада, громадські організації нас забезпечили, але в відділ освіти нас забезпечив, але в подальшому, ну, такі потреби, як особисті речі особистої гігієни, продукти, ну, можуть бути потрібні. Жити тут безкоштовно вимушені переселенці зможуть скільки завгодно. Проте Дмитрик вже хоче скоріше повернутися додому, у мирний Харків. Мені тут дуже подобається, але я сумую дуже за Харковом. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. Останній дзвоник цього тижня пролунав для випускників. Цього року не всі школярі змогли провести свято урочисто. Через війну частина шкіл відмовилась від традиційних лінійок, а школярі-переселенці і зовсім не мали де святкувати. Як же все-таки пройшов останній шкільний день у Кропивницькому, дивіться у сюжеті. Випускний для 7 волонтерів 11-класників організував гуманітарний центр «Територія успіху». Одна з випускниць Діана Лещенко кілька місяців тому приїхала з Нової Каховки. Школу закінчила дистанційно. Радіє, що може відсвяткувати це з тими, хто вже став для неї родиною. Я б, ну, мабуть, так же само зустрічала цей випускний, так проводила його зі своїми однокласниками, але тут також ми здружилися, тут стали маленькою такою родиною, тобто так, я сумую за своїми однокласниками, але тут також мені подобається. У ролі директорки школи на лінійці – волонтерка Інга Дуднік, яка нагороджує випускників подяками.
Олена Горобець, очільниця гуманітарного центру, в образі класної керівниці, зі сльозами на очах дає настанови 11-класникам. Каже, невеличке свято – це спосіб подякувати дітям за щоденну працю. Вони щодня розвантажують тонни гуманітарної допомоги, видають її, допомагають сортувати одяг, фасувати продуктові набори, засоби гігієни, працюють на рівні з дорослими. Але тим не менш, вони пам'ятають про те, що цей рік для них особливий. На базі школи, де працює гуманітарний штаб, 11-класники посадили на згадку тюльпанове дерево. Завершились урочистості традиційно – випускним вальсом. Вальс був на останньому дзвонику і в 6-й школі. Аби вивчити танець, репетиції під час повітряних тривог продовжували в укриттях. Місцева випускниця Поліна Кочух мріє стати акторкою. Поки сонце сяє, поки вода тече, надія є. Її планів щодо вступу до театрального війна не змінила, каже дівчина. Я планую поступати в Харківський університет, і війна цьому не перешкода, тому що я впевнена, що до вступу ми переможемо і все буде Україна. Попри переживання, батьки підтримують вибір доньки. Переживання і зараз залишаються переживаннями, тому що зараз йде війна, але ми надіємося, що до вступу ще якось продвинеться наші війська і буде вже перемога, і ми вже будемо в мирний час вступати до вузів. Крім кропивницьких школярів, цієї весни випускниками 6-ї школи стали 28 учнів із інших областей. Частина дітей із тимчасових переселенців знаходиться так само поза межами міста, області, а іноді країни. Деякі знаходяться на окупованих територіях, але вони, їхні родини, дуже хотіли закінчити саме українську школу, і ми надали їм таку можливість. Марія Тарасенко, Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Продали картини в Лондоні, щоб придбати обладнання для захисників. Олександрійські художники передають свої роботи для продажу за кордоном, а вторговані кошти направляють на потреби ЗСУ. Наша Євгенія Ніколаєва розкаже далі. До волонтерського центру в Олександрії активісти принесли засоби гігієни, шкарпетки, інструменти, пауербанки і навіть воєнну форму. Все це придбано у Лондоні за кошти, виручені на українсько-польському ярмарку. З них 20 фунтів – від продажу картини вихованця Олександрійської творчої майстерні Марка Олексина. Пішла тільки одна робота, але ще були продані інші роботи по Олександрії і не тільки. Хочу намалювати ще декілька картин незалежності, тобто головне – допомогти нашим хлопцям. Продавати свої картини, щоб допомогти захисникам, Марко почав з перших днів війни. Спочатку полотна продавали просто через соцмережі. Ми вилучили біля 3,5 тисяч, відповідно передали трохи на збір тепловізорів. На 2 тепловізора. І купили необхідні там речі для гігієни і привезли сюди. А так як в мене подруга є в Лондоні, вона побачила те, що виставила ці речі, вона каже, хочу купити, але хочу, крім того, щоб ти мені вислав їх безпосередньо туди, давай організуємо, ми тут робимо ярмарки. І ось таким чином ми організувалися. Поїхали до Лондона не лише роботи Марка, а й картини інших юних художників. Відгукнулися близько 15 дітей, зібрали десь 60 робіт. Здебільшого вони були намальовані на полотні акрилом. Це ті роботи, які ми робили на майстер-класах останні 2 роки. Декілька робіт також було виповнено на папері. На речі, передані волонтерам, пішла лише частина коштів, виручених на лондонському ярмарку. Загалом на заході вдалося зібрати майже 10 тисяч фунтів. Значну частину з них витратили на тепловізори для передової. Тепер Анна налагоджує зв'язки з подругою в США, де планують продавати футболки з принтами, намальованими дітьми. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN. Такими подіями запам'ятався цей тиждень на Кіровоградщині. Більше можна дізнатися на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Бережіть себе і своїх рідних. Побачимося в етері.